Завдяки роботі комунального підприємства «Міськавтопарк» та інспекції з паркування бюджет міста поповнився майже на 16 мільйонів гривень. Загалом ситуація на дорогах міста покращилася. Випадки блокування громадського транспорту з порушенням паркування значно зменшилися. Принаймні, про це звітував директор департаменту транспорту і транспортної інфраструктури Ігор Маковцев. Він також нагадав, що оплатити стоянку автомобіля можна лише через паркомат і через мобільні додатки «Приват-24» чи «Юніп». Проте без курйозів не обійшлося і тут. Дніпряни масово скаржаться на розмітки, які наносять поверх розламаних люків та аварійних ділянок. Підрядники визнають свою недбалість і найближчим часом обіцяють виправити помилки. Существують, ми там формували цілий ряд определенних различних форм доходів, які в бюджет. За адміністрування Горавтопарк від оператора збирає определенне фінансування. Є определенне налогообложення за паркомісця, які напряму уходять поступлення в средств. Є направлення штрафів, которые инспекция по паркованию штрафует нарушителей, законодателей, ну, в данном случае правил дорожного движения, да, там в средстве, что касается парковки и остановки транспортных средств. Эти все формы дохода, то есть они потом аккумулируются, и ну, часть, соответственно, попадает в бюджет города.